Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу програму, програму «Новий день». І я радий вже вам представити наших гостей, яких, я впевнений, ви знаєте, 100% і дуже добре. Тому що це відомі жителі нашого міста, міста Миколаєва. Це Дмитро Дмитрович Кремінь, публіцист, есеїст, перекладач, лауреат Шевченківської премії. Та Тетяна Ярова, композитор, заслужений діяч мистецтв України. Вітаю вас, дякую за те, що зранку завітали до нашої студії. Спасибі за запрошення. Завжди раді бачити вас у студії на території Миколаївської державної телерадіо компанії, тому що ви гості, яким є про що розповісти, і дійсно життя настільки насичне, і ви розповідаєте в своїх творах про Миколаїв, дійсно про те, що рідне усім. Не просто так ми сьогодні зустрілися, тому що сьогодні хочеться проанонсувати вашу творчу зустріч, яка відбудеться 8 числа, і ось про цю зустріч хотілося б від вас, вже як від першого джерел, дізнатися більш детально, що буде в програмі цієї зустрічі, що зможуть побачити пошановуючи вашої творчості. Прошу, дама перша має слово, звичайно. Пані Тетяно, що з вашої сторони, як композитора, буде представлено на цій зустрічі, а потім Дмитро Дмитрович так вам дав право першою розпочати? Всіх приглашаємо на наш творчий вечір, який буде проходити в 3 часа дня в Дворці культури ОМВД «Большая морская 58». Там будут звучать наши с Кременем песни, которые написаны в разные года. Но я как режиссер этого концерта постаралась сделать так, чтобы это было как бы такой монолитный продукт. Ну, конечно, немножко я волнуюсь, как это все будет. Это все-таки у нас, я Дмитру позвонила, говорю, ну, ты знаешь, в этом году 35 лет нашей творческой деятельности. Он, конечно, забыл, я ему напомнила, но мы решили, это у нас получается первый за нашу творческую деятельность, первый такой концерт, где большой концерт. То есть мы выступали где-то в библиотеках, где-то были небольшие встречи, но вот я так решила, что надо концерт этот провести. Будешь твоезинья. Зірки на сцену, в різні роки були. В різні роки, десь і у те нас знімала. Вот. Но зараз вот, я хочу зробити іменно концертну таку підборку з допомогою Дмитра. Вот. Ну, а сьогодні я вам хочу подарувати особисто вам диски. Дякую. «День і ніч» – це диск вот, непосредственно моєї пісні, написаний тільки з Дмитром Кременем. І диск «З нами святой Миколай». Это песни, написанные и в том числе на слова Кременя. И вот этот диск «С нами святой Миколай», его спонсировал Владимир Дмитриевич Чайка. Это мой большой друг и большой души и сердца человек. Это же проект стал историчным, по сути. Да, проект стал историчным, и он полностью взял на себя финансирование этого проекта, за что он очень и очень благодарен. 35 років, дійсно, це така цифра, яка, не сказати, що це величезна цифра, але цифра, яка підтверджує дійсно творчу дружбу, яка триває ось такий тривалий період. Дмитро Дмитровичу, ви пам'ятаєте, як розпочалася ця співпраця, ця дружба, можливо, яка вже потім вилася у таку творчий тандем? У нас із Тетяною Дмитровичу і дружба, і співдружність, тому що ми не тільки ровесники. Ми з нею народилися під одним сузір'ям – Лева. Ми серпневі, липнево-серпневі люди. Через те в нас те, що є в Леві, відчуття того, що ти цар звірів, а не, вибачте, з котів. І в різні такі скотські часи, не дуже радісні для мистецтва, для культури, ми вирішили зібратися з силами, з духом, зібрати всіх чесних, культурних людей міста Миколаєва і показати, що ж ми за такі роки, за 35 років – це життя людини, в принципі. Це Пушкін за 2 роки до смерті, це Шевченко в розквіті сил, це вже легендарний Лермонтов після дуелі під горою Машук. Тобто у кожної величини є свої вершини і низини. Я скажу, що 8 число – це день святого Димитрія Слуцького, це день мого тезоіменництва. 9 число – день української писемності і мови, і через те це нас і об'єднало з Тетяною Андріївною. Любов до рідного українського слова, попри інші мелоси і стилоси – це
мова про те, щоб була українська мова, українська пісня, щоб люди душею розкривалися, щоб ми пам'ятали, звідки єсть і пішла земля Русь-сіка, тобто протоукраїнська, проукраїнська. Я знаю багато, бо перекладаю з багато мов, і я абсолютно не визнаю жодної фобії, жодного протекторату над іншою мовою. В українській мові є свої чари, і в 33-му році вона по милозвучності зайняла перше місце після італійської. І зараз, хто не забув, хто любить цей чар українського мелосу і голосу, він разом з нами. Я хочу сказати, що це великий день, і я думаю, що нас підтримують ті люди, для яких рідне слово, а рідні слова є ж в різних народів, в різні, для кожного своє рідне, але саме українська мова і саме українська писемність, яка починається із повісті временних літ, з древніх літописів, вони зараз визначає, як ми будемо жити далі серед інших народів, серед інших мов. Тому я цьому дню надаю великого значення. І дякую за співдружність моїй Левині. Вічна дружба, вічне! Я думаю, що молоді виконавці, молоді шанувальники цього творчого тандему нашого Тетяни Андріївни і мого, побачить, що Миколаївська земля народжує таланти. Миколаївська земля – це земля заповітна, що тут звучать такі слова і такі мелодії, які більше ніде не зазвучать, ні в Одесі. І дійсно, Миколаївщина – неймовірний край, і є пісня у вас спільна, це «Наш Миколаїв». Пані Тетяно, пам'ятаєте, як взагалі народжувалася ця пісня? Тому що у нас є відео, ми його подивимося, але все ж таки від вас, як від автора музики. Опять-таки, за підтримкою Владимира Дмитрійовича Чайки, він захотів, щоб була така пісня, і його інтересував такий проєкт. Ну и вот ваша телекомпания, с которой мы сотрудничаем, плодотворная, опять-таки я благодарна телекомпании, постаралась и сделала видеоряд вот на нашу песню «Наш Миколаїв». Давайте подивимося, пропоную вам і нашим телеглядачам, після чого повернемося до студії, та ще в нас є декілька підбірок і пісень, подивимось, поспілкуємося з нашими гостями. Повертаємося до студії, продовжуємо розмову для тих, хто ще не долучився, нагадаю, і з Дмитром Дмитровичем Кременем та Тетяною Юровою, а цим творчим тандемом, які вже 35 років створюють неймовірні пісенні шедеври, які і відповідно збагачують музотеку України. Тому що дійсно це велика справа, тому що зараз популярні пісні найчастіше звучать російською, українською, красивих пісень та й мало. Я особисто для себе відкрив величезний світ, шукаючи пісні раніше,
слухав, деякі чув, але зараз побачив, яка їх глибина, яка кількість велика, і що дійсно є що співати українцям та й миколаївцям завдяки вам. А взагалі, ось тандем 35 років, так? Але все ж таки, хто був ініціатором цього тандему? Ну, я, звісно. Так? Звісно. Як це вже, як взагалі народилася перша пісня? Ну, от я в 80-му году закінчила Одеську консерваторію. Ну, думала оставаться уже в Одессе, но не срослось. Вот, вернулась в родной город, и слава Богу. И, ну, пришла на творческий вечер Дмитра Кременя. Начала изучать, что пишет. И мне настолько зацепили его стихи, что я набралась на харство. И подошла к Дмитру Дмитриевичу, говорю: Дмитро, давайте что-нибудь напишем. Такое интересное. Общее. Дмитро такой был гордый. И кажется, можно подумать. Вот. Но потом я его все-таки достала, и мы написали первую песню «Серебряное джерело». Ну, а потом так оно пошло. Вот он услышал, как это звучит. И так и покатилось. Но в этом концерте, конечно, будут не все песни, которые мы написали. Все действия вместить их нереально. Это, да, багато да, часов. Я вам скажу честно. Вот, дивіться, мы были ровесниками 26-27 роки. Это ж пора амбітних таких... заявок, ну, суть не в амбіції, суть у тому, що вважалося знаком низького тону, от поет-пісенник, поет-песенник. Це був зовсім інший світ. Настільки була тоді в моді естрадна поезія. Ти сам виходив, ти сам зривав аплодисменти, ти виходив на стадіон. Я це ще пережив до 91-го року. Що таке було приходити? Будь-які точці Радянського Союзу, і тебе чекали люди. І бачите, це зараз, от, і кажуть, спочатку воно зійшло на хіти, «Ласковий май», «30-те», і треба по-новому, значить, на новому історичному витку відроджувати і славу української естрадної пісні. Ну, от, а шедеврів дуже багато. Я думаю, що у будь-якому варіанті, ну, не менше 10 пісень, які залишаться і від нас, і з Тетяною Андріївною. Я думаю, що може немножко більше. Я теж сподіваюся і впевнений, тому я як глядач, як слухач, я теж впевнений, що це буде набагато більша кількість. І пропоную зараз нашим телеглядачам послухати іще фрагменти із пісень «Королева ночі» та «Марія». Що про ці пісні можете розповісти? Ці пісні, ну, раніше, звісно, нас чаще приглашали в Київ, коли ще канали були государственними, а не частними. І наші пісні займали перші місця на конкурсах пісень «Вернісаж». Була про программа 12-2 занимали первые строчки в хит-парадах. Но сейчас мы нет у нас средств для того, чтобы заниматься самораскруткой. И так получается, что мы не выходим на такое широкое обозрение. Но тем не менее, как-то мы с этим живем. Я знаю, что по всей Украине на конкурсах, я как член жюри ездил по Украине, то обязательно там есть несколько наших песен. То есть они априори живут своей жизнью, наши песни. Вот, донецькі дівчата дуже багато виконували пісні Тетяни Ярової на слово Дмитра Кременя. Це не було, не було ненависті. Про це треба думати, що серця не зайняті нами, не замінити, займе наш враг. Тому справа прийшла українофобська, так мовити, пострадянська ця психологія. Через це розумієте, ось у неділю 8:30 по Харківському на обласному ТРК буде звучати передача Ірини Мироненко про Дмитра Кременя. І там будуть звучати пісні Ярової, на мої слова. Ми з Іриною Мироненко бували на святах Маяковського в Грузії, і ми давно знайомі і так далі. От. Тут похований Каразін, засновник Харківського університету. Всюди є точки, де зустрічаються люди, де їм є що поговорити, де вони рідня, а не відштовхують. Ну, прийшов крок Дизірок Поплавського, він усіх витіснив. Ну і що, більше нікого немає в Україні
Співаки. Все замешано на деньгах и на коммерцию. Игра денег. Но так, у нас в метро нету таких денег, чтобы сделать свою игру в масштабах України. Але дійсно процитую вас, що пісні живуть своїм життям, а це показник того, що дійсно пісні хороші, і вони знаходять відгукування у серцях українців. Даже ті пісні, що написані 25 і 30 років назад, от вони звучать, як будто написані вчора. Я пропоную, ну, наприклад, що... наприклад, Роксолана. Угу. А сьогодні день народження її чоловіка. Своєма на цьому пишно. І сьогодні на день народження Маркіана Шашкевича. Так, дійсно, руська трійця. А про те, що ми також говорили і згадували нашим телеглядачам в ефірі, я пропоную, щоб ваші пісні іще один раз нас об'єднали усіх в ефірі телеканалу «Миколаїв». Давайте подивимося пісні, які анонсували. Це «Королева ночі» та «Марія». Дійсно, розмовляємо із гостями, які завітали до нашої студії, і вже під час кліпу я сказав, повторюся ще раз, що якщо це дійсно класний твір, класика, від слова класика, то він не втрачає актуальності. І вчора, наприклад, підбираючи цей матеріал, ну дійсно кайфанув, класно. Дякую вам за емоції, які пережили зараз ще раз, і думаю, наші глядачі також відчувають те ж саме. Проте хотілося б запитати ці виконавці, де вони зараз, тому що творчу молодь ви виховуєте, даєте їм твори для виконання, але згодом ми їх втрачаємо, по суті, де вони діваються? Ну, не тільки даємо твори для виконання, ми їх виховуємо. От Танечка Мілюткіна, яка пила «Королева ночі», вона у мене 6 років вчиться, і ми їх виучуємо. І в результаті вони по різним обстоятельствам, хто по матеріальним, хто тому, що не може, к сожалению, себе реалізувати у нас в Україні, виїжджають за рубеж. От Таня живе в Америці, моя учениця Світла Мацаренко живе в Ізраїлі. Наташа Максимчук работает в Турции, и вот уезжает молодежь, и, конечно, мне это абсолютно не нравится. Прикро, что выховываем для себя, но выходит, что для да. Хотелось бы, чтобы у нас вот была такая країна, что мы построили, чтобы
к нам їхали, к нам стремились, а поки виходить... Трохи навпаки. Ну, дійсно, будемо сподіватися, що буде все ж таки зміни на краще. Дмитро Дмитровичу, до вас тепер ще таке ж, також прохання проанонсувати ще раз нашим телеглядачам, що вони мають змогу послухати, побачити вас особисто на творчій зустрічі. Наших дорогих земляків, миколаївців усіх поколінь, сердечно і щиро запрошуємо на 8 листопада на 15 годину у великий акустично прекрасний зал обласного палацу культури управління МВС у Миколаївській області. Це Велика Морська, 58, напроти художнього музею імені Верещагіна. Вхід вільний, з розкритими серцями і обіймами. Дорогі друзі, ми вас чекаємо на цьому великому мистецькому святі. Я дякую вам за те, що сьогодні виділили час дійсно завітати до нашої студії. На жаль, ефір не може містити, не дати нам можливості, щоб ми поспілкувалися ще довше. Проте сподіваюся, що це не остання зустріч сьогодні в нашому ефірі. І нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися з Дмитром Дмитровичем Кременем, Тетяною Яровою, людьми, які створюють неймовірні хіти для нас, миколаївців, та й для всіх українців. Дякую вам, наснаги вам, творчої наснаги сил. Ну і, звичайно ж, побільше хітів, які будуть виконувати уже підростаюче покоління. Дякую вам ще раз.